Одразу з церкви тернополяни прямують на дільниці, аби проголосувати. 21 квітня у вербну неділю проходить другий тур президентських виборів. Дільниця номер 111, що у третій школі, розпочала роботу о 8 годині. Перед початком голосування уже опломбовані скриньки розкинули контрольні листи. За цим пильно стежать спостерігачі від двох кандидатів та короткострокові спостерігачі від ОБСЄ. На дільницю прийшов вже вдруге спостерігати за правомірністю вибору наших громадян, щоб не було порушень, щоб не було зловживань і вкидів лишніх бюлетнів, щоб голосували за паспортами, щоб власне не було лишніх видачі лишніх бюлетнів. І щоб все було в порядку на дільниці. Після відкриття до зали заходять перші виборці. Марта Іванівна прийшла голосувати зі святковим настроєм та лозою. Пішла до церкви рано, на 6 годину, утрення, 7 годин, служба Божа. А тоді, думаю, зразу і піду проголосую. Розпочати відкриття дільниці з гімну та молитви – це традиція, розповідає голова ДВК Марія Прохира. На дільниці номер 111 зареєстровано понад 1700 виборців. 25 з них не могли прийти або самостійно проголосувати. Назначена комісія разом із міліціонером черговим вийдуть по місцю проживання цих людей, які в нас вказані. І в нас розпочали, ми, як бачили, свій виборчий час – із гімну нашого, також із молитви, це наша традиція. І згадали хвилиною мовчання тих, хто загинули, що не могли сьогодні віддати свій голос. Виборчі дільниці будуть працювати до 20-ї години. Згодом члени ДВК розпочнуть перерахунок голосів та повезуть вже підраховані бюлетені на окружну виборчу комісію. Аби проголосувати, потрібно мати з собою паспорт. Власники ID-карток теж без проблем можуть взяти участь у волевиявленні.